Вітаю вас, ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У Білгород-Дністровському готуються відзначати 9 травня. Вже відомий план заходів. З нагоди 5-ї річниці трагічних подій в Одесі було посилено заходи безпеки. Продуктивні вихідні виявились у прикордонників та поліціянців Одещини. У Білгород-Дністровському з нагоди відзначення Дня перемоги ветерани, вдови та учасники отримують разову грошову допомогу. На 9-й день після Великодня наші земляки відзначатимуть радуниця, або, як ще в народі говорять, проводи. Наші кореспонденти зі столиці Придунав'я розкажуть про капітана-лідера Віталія Постерніченко. Про це та не тільки. Дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. Концертна програма, покладання квітів, виставка декоративно-прикладного мистецтва, а також показ військової техніки та обмундирування. У Білгород-Дністровському готуються до святкування Дня перемоги. Де та коли все буде відбуватися, дізнаєтесь сюжету. 9 травня – важлива дата в історії України. У Білгород-Дністровському запланували перелік заходів, які відбудуться з нагоди Дня перемоги. Не змінюючи традиції, в Акермані все починається з покладання квітів до пам'ятних знаків, кажуть у відділі культури. Починає від порту, парк Міра, парк Побєди і в 9:40 праздничное шествие пойдет к мемориалу Славы. В 10 часов на мемориале Славы состоится митинг с участием городской администрации, райадміністрації. В цьому році усі заходи територіально будуть відбуватися у центрі міста. По вулиці Олімпійській від Пушкіна до Михайлівської організують показ військової техніки та обмундирування. Которую всегда очень любят, особенно дети, потому что им очень интересно сфотографироваться, залезть на боевые машины. Я думаю, это будет очень интересно. Традиционно в Парке Победы будет выставка декоративно-прикладного и фотоискусства. И концертная программа в 11 часов начнется, которую готовится силами отдела образования, коллектива отдела управления образования. То есть это будет такая детская концертная программа для жителей нашего города. Скажем так, уже от внуков и правнуков, тих победителей, які захистили нашу родину. На привал ветерани планують зібратися в одному з ресторанів міста. Та вже о 16:00 розпочнеться концертна програма у парку Перемоги, яку готують артисти Центру культури та дозвілля. Приглашаємо всіх жителів міста зустрітити День Победи таким вот праздником, хорошим настроєнням і погулять, посетити концертні програми, які будуть на території міста. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ. У Болграді зростають ціни на воду. Про це йдеться у повідомленні, оприлюдненому на сайті тамтешньої міської ради. Розглянувши клопотання директора КП «Горводоканал» щодо необхідності коригування чинного тарифу на послуги з централізованого водопостачання у зв'язку із зростанням заробітної плати та вартості електроенергії, члени виконкому вирішили, що з 1 травня городяни мають платити по 16 гривень 90 копійок за 1 кубічний метр води. Керівника КП зобов'язали надати на наступне засідання виконавчого комітету перелік заходів щодо поліпшення якості рідини, яка подається містянам, та зменшення водозатрат. Другого травня з нагоди 5-ї річниці трагічних подій в Одесі було посилено заходи безпеки. У місцях проведення масових заходів на Соборній площі та на Куликовому полі правоохоронцями вживалися додаткові заходи безпеки. Як розповіли у Головному управлінні Нацполіції області, зранку фахівці відповідних підрозділів та вибухотехніки перевірили прилеглу територію на наявність небезпечних предметів. Поблизу вищевказаних місць частково обмежили рух автотранспорту. Крім того, представники МВС встановили фільтраційні пункти для проходу та перевірці осіб, які мали намір прийняти участь у запланованих заходах.
Працювали поліцейські діалогу, які роз'яснювали громадянам їхні права та обов'язки у законодавчій площині. Це було обумовлено завданням не допустити порушень публічного порядку та загрози життю і здоров'ю людей, які долучалися до вшанування пам'яті загиблих. На 9-й день після Великодня наші земляки відзначатимуть Радуницю, або, як ще в народі говорять, проводи. Люди підуть на кладовище, аби зі своїми померлими родичами поділитися радістю з приводу Воскресіння Господнього. Як необхідно вести себе на цвинтарі, розповів благочинний Білгород-Дністровського округу. На 9-й день після Великодня віряни відмічатимуть Радуницю, або, як ще називають, проводи. Традиційно люди йдуть на цвинтар, аби відвідати померлих родичів та поділитися з ними радістю від світлого Христового Воскресіння. Дорогі браті і сестри, особо хотілося б поговорити о Радуниці. Це день поминовення усопших, коли кожен з нас пам'ятає своїх усопших, рідних і близьких в своїх молитвах, в своїх подаяние, которое мы даруем для нищих, убогих, нуждающихся людей за упокой душ усопших сродников наших. Мы молим Бога, чтобы всемилостивый Господь простил прегрешения наших родных и близких и даровал на страшном суде им прощение прегрешений и даровал им место в Царстве Небесном. За традицією, у багатьох містах та селах Радуницю відмічають неділю першої світлої седмиці. Люди збираються біля могил рідних, аби вшанувати їх пам'ять. Та згідно церковного писання, це краще робити у вівторок. Хотілося б напомнити всім нам, щоб ми не забували о том, що кладбище – це освящене місце, це місце погребення усопших сродників, це святое місце, в яке ми повинні приходити з особим смирением, с заботой и любовью. Мы должны приходить на кладбище с молитвой, не забывать о том, что прийти в первую очередь поприветствовать наших родных и близких пасхальным приветствием, как мы и приветствуем друг друга. Ибо у Бога нет мертвых, у Бога все живы. Як зазначають священнослужителі, Радуниця – це особливий день, тому не можна забувати про те, що на кладовище біля могил не варто влаштовувати застілля та розпивати спиртне. Адже тим самим ми ранимо душу тих, які пішли в інше життя. Ми повинні пам'ятати о своєму поведінні, о достойному поведінні, що для наших усопших, родних і близьких нужна молитва, искренняя молитва, которой мы обращаемся к Богу, и милостыня, которую мы сможем раздать тем людям, которые помолятся за душу усопших наших родных и близких. За словами благочинного Білгород-Дністровського округу, гідно вшанувати пам'ять загиблих краще вдома, після того, як відвідували цвинтар. Сісти за стіл та за трапезою з молитвою згадати тих, кого вже поряд немає. Во многих храмах будут совершаться панихиды, также будет совершаться заупокойная божественная литургия, когда мы сможем подать заказные литургии, сорокаусты, за упокой душ усопших сродников наших, а также помолиться на панихидах, принеся приношение. И это приношение можно или оставить в храме, его раздадут потом нуждающимся людям, или взять с собой на кладбище и раздать за упокой душ усопших сродников наших. Самое главное, давайте не забывать о том, что это особые дни, трепетные дни, и мы должны не забывать о поведении и культуре как на кладбище, так и в любых местах, где бы мы ни находились в дни пасхальные. Тетяна Коваль, Анатолий Лукянчук, Бессарабія ТВ. Педагоги Білгород-Дністровського знову демонструють високий рівень професіоналізму. Як дається у повідомленні на офіційному сайті міста, 17-19 квітня Генеральна асамблея Міжнародної асоціації позашкільної освіти підбила підсумки 3 років праці. Учасником від Одещини була Наталія Олександрівна Цвікова, заступник директора з навчально-виховної роботи міського центру дитячої творчості Білгород-Дністровського.
За активну діяльність у розвитку позашкільної освіти її було відзначено в номінації «Кращі освітяни» 2018 року. Фахівці високо оцінили досягнення Наталі Цвікової у складі робочої групи Міністерства освіти і науки України над проєктом внесення змін до закону про позашкільну освіту та її вклад у стратегію розвитку позашкільної освіти. На вихідних прикордонники Білгород-Дністровського загону виявили викрадений автомобіль. Це сталося у пункті пропуску Кучургану. Українець на позашляховику рейндж-ровер прямував до Молдови. Під час процедури контролю спрацювала база даних Інтерполу, відповідно до якої машину слід було затримати. З'ясувалося, що це авто 2006 року випуску було викрадено у жовтні 2018 в Болгарії. Охоронці кордону передали іномарку представникам Національної поліції. У Слузі Придунав'я спалили вилучені наркотики. Як розповіли прес-службі Ізмаїльського відділу поліції, за рішенням суду по 38 кримінальних та адміністративних провадженнях минулого та поточного років правоохоронці знищили понад 11 кілограмів наркотичних засобів та 270 кущів наркомісних рослин. Всі фігуранти за вищевказаними справами були притягнуті до відповідальності. Спеціально створеною комісією заборонене зілля було спалене на прилеглій до відділу території. Робота в цьому напряму триває. Першого травня прикордонники затримали чоловіка, який перебував у розшуку. Пункт пропуску Кучурган на в'їзд до нашої батьківщини прибув громадянин Молдови. Під час проходження ним процедур контролю спрацювала база даних Інтерполу, статус при виявленні арештувати. Стражі держрубежів одразу затримали іноземця. Виявилося, що його розшукують в Республіці Молдова за підозрою у причетності до контрабандної діяльності. Його передали співробітникам Національної поліції. Про це повідомили прес-служби Білгород-Дністровського прикордонного загону. Одеські полісмени затримали водія, який скоїв смертельну аварію. Чоловік з місця події втік та завдяки небайдужим громадянам Південної Пальміри та правоохоронцям винуватись трагедії відповідатиме перед законом. Ця трагічна подія мала місце в ніч на 28 квітня на вулиці Семена Палія в Одесі. 45-річний правопорушник збив людину, після чого з місця події втік. Бездиханного потерпілого виявили мешканці Південної Пальміри. Травми чоловіка свідчили про те, що загинув він в результаті ДТП. Удар був такої сили, що його тіло перелетіло через паркан. 28 квітня до поліції надійшло повідомлення про те, що в одному з гаражних кооперативів Суворовського району виявлено тіло чоловіка з тілесними ушкодженнями. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи Суворівського відділу поліції встановлено, що останній загинув в результаті дорожньо-транспортної пригоди, крім того, за допомогою громадськості було встановлено особи потерпілого, а також марку та колір автомобіля, причетного до трагедії. Копи одразу розпочали заходу по встановленню ймовірних свідків події та водія, який скоїв наїзд на чоловіка. І за добу оперативникам вдалося затримати винуватця трагедії. Вже на допиті 45-річний одесит пояснив, рухаючись по дорозі, стіні, на нього вискочила якась темна пляма, а далі він відчув удар з пасажирського боку. От, я, в принципі, по інерції так я не тормозив, тому що я не бачив його. Тобто я ще приїхав, засудив, що моє стекло просто... Ви почувствовали удар в машині, або просто ви вже побачили розбите стекло? Я ще почувствував, так. Да. Почувствував, звісно. Так. Вот. Ну я ще по інерції просто приїхався, там, скільки там, ще метрів 100 ще приїхався. Побачив, що це було стекло, що це було, що кого-то ми збили. І якби я здав заднім ходом, пішли в рійку. Вот. І з рійкою я почав шукати, кого я збив. Посидіти наліво, направо я посмотрел, я нікого не знайшов. Після чого затриманий поїхав додому. І аби уникнути покарання, пошкоджену автівку на іноземних номерах вирішив сховати в гаражі свого батька. Та правопорушника знайдено, а транспорт вилучено. Наразі правопорушника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ. Першотравневі свята позаду, українці відзначили їх по-різному. Хтось у колі сім'ї та близьких, а хтось у веселих компаніях. Для декого ці вихідні дні супроводжувалися щедрими застіллями та навіть надмірним вживанням алкоголю. Як позбавитись від ймовірних важких наслідків гулянь, розповідають пересічні акерманці. Акерманці відзначали свята по-різному. Як з'ясувалось, переважно без вживання міцних алкогольних напоїв. Принаймні, так говорять городяни, яких ми зустрічали під час зйомки сюжету. Проте розповідають, що серед їх знайомих є і такі, що страждають зранку після гулянь. Тому для покращення стану здоров'я дотримуються так званих народних методів. Рибка для рибка з утра, як звичайно. Ну все, і вечором менше піти, звісно. А є методи, як то кажуть, значно міцніші, але якщо вони вам не до смаку, існують компромісні варіанти. 100 грам і пиво. Найкраще похмілля, якщо ні, огуречний рассол. Рассол. Без огурця, з банки. Раз, і все. Да. Це краще всього допомагає? Так, да, краще всього. Таблетки не допомагають. Чому не допомагають? Дорого і... Неефективно. Зустрічалися нам і городяни, котрі навпаки віддають перевагу медпрепаратам. Їх дія спрямована на усунення симптомів алкогольної інтоксикації в організмі. Говорять, вони значно швидше поліпшують самопочуття. Дівчинка, я зараз вже рік не п'ю, але коли після похмілля я п'ю адрахьякана, це називається. Такий є препарат. Після похмілля адрахарнал, типу такого. Серед мешканців нашого міста є ті, хто дотримується думки, краще взагалі не зловживати міцними алкогольними напоями. Адже це не тільки для здоров'я корисніше, а й для настрою. Ну, приблизно я випиваю день літр одного вина, і мені дуже как бы, хорошо, полезно. І для мене це все нормально. Все. Быстро улучшает самочувствие? Да, самочувствие улучшает, настроение поднимает, ну, здоровье, хорошо. А жінки здебільшого жартують з цього приводу. Але якщо все ж таки трапилось, що хтось із близьких хватив лишку, турботливо приймають участь у поліпшенні їх самопочуття. Треба було вчора не відмічати, щоб у них було сьогодні стан здоров'я хороше. А якщо ні, то розсол, бульйончик, чай з лимоном – це найкраще средство. А краще не злоупотребляти, знати міру. Мужчини ж не коні, правильно? Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бесарабія ТВ. Другого травня розпочався шаховий турнір «Зірки Арцизу-2019». Цього року захід відбуватиметься втретє та триватиме до 5 числа. Вже завершено реєстрацію. Як розповідають організатори, в змаганнях, які зберегли своє право вважатися міжнародними, з огляду на присутність представника з Молдови, візьмуть участь 50 шахістів. За перемогу в турнірі боротимуться представники Вінницької та Запорізької областей, а також з Одеси, Ізмаїлу, Кілії, Біляївки, Великомихайлівки та Арцизу. Цікаво, що найменшому з зареєстрованих спортсменів – 8 років, а найстаршому – 87. Про це повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Ukrainian Bessarabia». У Білгород-Дністровському з нагоди відзначення Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні ветерани, вдови та учасники отримують разову грошову допомогу. В преддверии празднования 74-й годовщины от нацизма во Второй мировой войне по инициативе городского головы горисполком и сессия городского совета приняли решение о выделении денежных средств на приобретение продовольственных пайков инвалидам войны и участникам боевых действий во Второй мировой войне стоимостью по 1000 гривен и по 2000 гривен финансовой помощи. Продовольственные пайки и финансовая помощь будут доставлены городским советом ветеранам каждому фронтовику по месту их жительства.
единоразовой финансовой помощи по 1000 гривен участникам войны и вдовам погибших, умерших фронтовиков Второй мировой войны, которые, не сочетавшиеся браком второй раз, территориальное управление социальной политики перечислит указанные средства через отделение связи или учреждение банков на лицевые счета ветеранов по месту получения пенсии. Деньги должны быть выплачены не позже 5 мая 2019 года. Рятувальники надавали допомогу екіпажу катера, який сів на міль у Білгород-Дністровському районі. О 22 годині 43 хвилини до пожежної частини селища Сергіївка Білгород-Дністровського району надійшло повідомлення від співробітника прикордонної служби села Курортне Білгород-Дністровського району про те, що вздовж Будацької коси біля селища Сергіївка сіла на міль яхта «Сармат». 57 метрів від берегової лінії на глибині 1,2 метра. На яхті знаходились капітан яхти, він же власник, та троє відпочиваючих. О 22 годині 55 хвилин капітан яхти повідомив, що плав засіб встановлений на якір, загроза відсутня. Від евакуації вони відмовились. На березі чергувала прикордонна служба. О 7 годині ранку, 38 хвилин, капітан яхти «Сармат» по радіозв'язку запросив допомоги у диспетчера Білгород-Дністровського морського торгівельного порту, на що було направлено буксир «Дністровець» до місця події. Та о 10 годині, 29 хвилин, буксир «Дністровець» прибув до яхти «Сармат». І о 10 годині, 43 хвилини, яхту було витягнуто з мілководдя. Професія капітан потребує мужності і відповідальності, тому що саме від нього залежить остаточне рішення з усіх питань, будь-то вибір курсу чи позаштатна ситуація на борту. Віталій Постерніченко – капітан теплохода «Волга-УДП». Це лідер, який вміє керувати ситуацією та командою. Віталій Постерніченко народився в Ізмаїлі і, як більшість хлопців, закінчив технічне училище, потім – служба в армії. У 1992-му він прийшов працювати у ДП. Крок за кроком, від матроса до капітана, сьогодні він керує екіпажем круїзного теплохода «Волга». Відповідальність дуже велика. Все-таки екіпаж 73 чоловіка сьогодні повинні уйти. Підтримка родини завжди давала силу рухатися вперед. Віталій був і є капітаном власного життя. Він не перекладає відповідальність на інших, поважає людей і є прикладом для сина, вибір професії якого був очікуваний. Син учиться на даний момент в Одеській мореходці на спеціальність механік «Правда». З багатьма членів екіпажу теплоходу «Волга» він знайомий з перших днів. Команда поважає Віталія Михайловича як керівника, організатора та людину, яка вміє приймати рішення і залишатися у всіх ситуаціях справедливим. От то спокійствие, коли йде, наприклад, ночі судна, на борту 200 з лишнім чоловік, да? І буває сама проста річ, ну, условно, где-то пошла унитаз, вода пошла и начала заполнять. Ну, нет никакой как бы дикой аварии. Но тем не менее принимать решение нужно мгновенно. Это гости, это люди, это туристы, нужно что-то делать. Вот у нашего капитана есть отличительная черта в том плане, что он не торопится делать выводы. Задача выяснить, это самое главное на флоте, выяснить правдивую причину любой поломки, начиная от двигателя, кончая там, не знаю, радаром. То есть у нас принято на Волге, железо обмануть нельзя. Оно всегда накажет. Керування теплоходом – це стресова робота, розходження суден на близькій відстані один від одного, шлюзування, мілководдя, висока вода. Багато таких моментів, але капітан повинен зберігати спокій і приймати рішення. Ну, капітана я пам'ятаю ще матроса, ми дуже давно знайомі. Він виріс тут як капітан. Хорошо, він дуже відзивчивий чоловік, чоловік дуже порядочний і він професіонал. Він великий професіонал, як судоводитель і як організатор. Знає всю підноготну нашої роботи. Йде на зустрічу. Чоловік спокійний, хоча їм дуже складно
было в прошлой навигации, особенно его первый год капитанства, было очень сложно. Малая вода, судоходство ограничено было. Я думаю, ни один седой волос прибавился нам на мостике у него. С ним очень легко общаться и сотрудничать, то есть согласовывать программу. Он всегда везде подскажет и поможет. И спасибо ему большое, как нашему руководителю. Віталій Постерніченко у цьому році вдруге пішов в круїзний рейс капітаном. В нього надійна команда, є досвід прийняття термінових рішень. І він ніколи не упускає дрібниць, бо їх на флоті не буває. Увага до людей залишається для Віталія Михайловича найголовнішою якістю керівника, якому будуть довіряти і якого будуть поважати. Внимання к мелочам. Вот это очень важный момент. Мы иногда их пропускаем, мы их не замечаем и считаем, что да ничего, как должное прошло. А эта мелочь потом на флоте всегда останавливает и говорит, стоп, а теперь вернулись обратно и давайте разбираться. Внимание к мелочам, внимание к людям. Марина Только, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ. Ось такі були новини сьогодні, 2 травня. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабія ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.